вітання на годиннику 15:00. Ви дивитеся новини на Суспільному Запоріжжя. Ми виходимо для вас з нагальними новинами, аби ви були в курсі ситуації. Евакуаційна колона о 13:30 вирушила з Енергодара до Запоріжжя. В ній переважно жінки, діти та люди похилого віку. Про це зазначив енергодарський міський голова Дмитро Орлов. Супроводжують колону представники Червоного Хреста разом із головним управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій в Запорізькій області. Також до Енергодара вирушили 5 вантажівок з гуманітарною допомогою із Запоріжжя, зокрема теплими речами, продуктами харчування, питною водою та медикаментами. Втім, далі Васильівки-окупанти не пропустили вантаж, повідомив Дмитро Орлов. Наразі йде колона з Енергодару, люди, багато автобусів з Дніпрорудного також хочуть виїхати і хочуть виїхати з Васильівки. Очікуємо, що росіяни пропустять, виконають свої обіцянки і випустять людей, створять цей гуманітарний коридор, щоб ті, хто має виїхати до Запоріжжя, могли це зробити. Все в Запоріжжі, все підготовлено для їх прийома, ми їх чекаємо. Щойно був коментар голови обласної військової адміністрації Олександра Старуха, він попередньо зазначав про евакуацію. Також Олександр Старух додав, що до колони евакуації можуть приєднатися люди і на власному транспорті. Людей, які сьогодні прибудуть до Запоріжжя, розмістять у приміщеннях одного з дитячих садочків міста. Вони будуть забезпечені усім необхідним. Олександр Старух також зазначає, якщо евакуація з Енергодара відбудеться успішно таки, завтра намагатимуться вивезти до безпечного місця жителів Маріуполя та Бердянська. Тож слідкуватимемо за розвитком подій. 9 березня, в день народження Тараса Григоровича Шевченка, енергодарці провели мирну акцію біля пам'ятника Великому Кобзарю, повідомив у своєму телеграм-каналі міський голова Енергодара Дмитро Орлов. Також за повідомленням міського голови Енергодара Дмитра Орлова, гуманітарну допомогу з ліками та продуктами із Запоріжжя до Енергодара доставлено не було. Про це ми говорили трохи вище. На жаль, транспорт з гуманітарним вантажем окупанти не пропустили далі Васильівки. Ситуація наразі залишається поки незмінною. Нагадаємо, закриття неба для російської авіації обезпечить цивільним українцям від повітряної загрози зі сторони ворожої держави. Проте генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг на прес-конференції після зустрічі з міністрами закордонних справ країн Альянсу заявив, що буде ухвалено рішення не вводити літаки чи війська НАТО на територію України. Він аргументував це тим бажанням залишити шанс для дипломатії. Трохи детальніше про це будемо говорити далі. 14 березня Департамент освіти і науки обласної державної адміністрації планує відновити освітній процес у всіх навчальних закладах області, окрім дошкільної освіти. Навчання буде організоване різними способами. Про це Суспільному повідомила директорка департаменту Людмила Бухаріна. Наразі, враховуючи правовий режим воєнного стану, освітній процес в закладах освіти призупинений. В Запорізькій області оголошення канікули до кінця цього тижня. Організація буде відбуватися за різними доступними, відповідно до кожної конкретної ситуації, в кожному конкретному районі, території, можливостям. Отже, ми будемо пропонувати і дистанційну форму навчання, і екстернатну форму індивідуально, і надання домашніх завдань з подальшою перевіркою, і також повинна запрацювати всеукраїнська школа онлайн з єдиним розкладом на всю Україну. За словами Людмили Бухаріної, учні, які переїхали до інших областей чи міст, можуть за заявою батьків там продовжити своє навчання, якщо на тій території буде забезпечено, наприклад, офлайн-навчання. Так само, за заявою батьків, до учня може бути застосована індивідуальна форма навчання. Заклади вищої освіти ми пропонуємо дистанційну форму навчання, знову ж таки, за можливості з урахуванням ситуації. Тобто керівники будуть вирішувати. Так само для студентів є можливість, якщо вони переміщені наразі до іншого міста і мешкають в іншому місті, наприклад, Західній Україні і так далі, продовжити там своє навчання за особистою заявою. Як можна у різному
урізноманітнити життя дітей вдома та що роблять освітяни в умовах воєнного часу, аби дошкільнята продовжували процес розвитку. Про це дізнавалися журналісти Суспільного, тож далі. Запоріжанка Тетяна Титаренко розповідає, усвідомлено залишились разом із чоловіком та 4-річним сином вдома. Виходимо на вулицю, ми граємося, зустрічаємо з друзями, ходимо по домівках у гості, нам разом якось легше. Вони граються і вони вважають, що вони просто ходять в гості, живуть далі, і нічого не сталося. Нам ковід дав дуже гарну платформу до цього. Як не ходили, не ходили, так і не ходимо. Тетяна Титаренко каже, має постійний зв'язок з вихователями дитячого садочка та робить усе можливе, аби підтримувати процес дошкільного навчання. Наш вихователь нам кожного дня виставляє на Google диск свій, виставляє матеріали заняття, просить нас фотографувати, знімати відео, присилати в групу. Завжди є підтримка, тобто їй можна зателефонувати, вона підкаже, що робити. Консультантка Центру професійного розвитку педагогічних працівників Запорізької міської ради Лариса Стрілець прокоментувала роботу освітян. В закладах дошкільної освіти є такі чергові групи, які можуть за потреби функціонувати. Але, як показує практика, більшість маленьких дітей дошкільного віку знаходяться сьогодні все-таки з родинами, з батьками або з родичами. Тому перед нами, освітянами, зараз стоїть проблема забезпечити саме дистанційну освіту. Ми пропонуємо в чат, спеціальних чат-групах, вайбер-групах, на платформах Google Classroom, які існують, на наших сторінках Facebook. Хочу сказати всім, що є офіційна сторінка Facebook Департаменту освіти та науки, Центру професійного розвитку, є особисті сторінки Facebook консультантів нашого центру. І там ми саме розміщуємо, пропонуємо педагогам, а також батькам, тому що ці сторінки відкриті, познайомитися з корисними ресурсами, які допоможуть діткам забезпечувати їх розвиток, пізнавальну діяльність, активність. За словами Лариси Стрілець, тривають онлайн-консультації спеціалістів щодо надання психологічної допомоги, адже діти разом із батьками наразі перебувають у стресовому стані. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Запоріжанка Ілона Мельник шиє військовослужбовцям бафи та балаклави. Жінка каже, до цього ніколи такого не робила. Але з початком війни зрозуміла, що хоче допомагати, а не сидіти без діла. Про свою історію розповіла і журналістам Суспільного. Івані Мельник 50. Упродовж 20 років працює вчителькою логопедом, займається з маленькими дітьми, розповідає жінка. Каже, навіть під час війни продовжує консультувати. У мене взагалі така була ситуація, коли 24 числа до мене подзвонила мама хлопчика, я займаюся, вона із Донецька. І вони спитали, у нас буде заняття? Ви знаєте, я начебто, вони висмикнули мені з цієї ситуації, тобто для мене це було шок. І що мені ще, знаєте, тобто для мене це було неймовірно, тому що тут суета, всі не знають, що говорити, що діяти. І тут раптом такий дзвінок, тобто життя продовжується. Ілона розповідає, не в її характері просто сидіти, тож одразу вирішила, буде робити, що вміє. Оскільки має хобі шити, то відповідно є нитки, швацька машинка та оверлок. Я сама написала, що у мене є оверлок, машинка, і, скажімо, знаєте, навіть це більше була спроба втекти від божевілля, яке починалося, тому що і розумієш, що ситуація абсолютно, я ніяк не можу вплинути на цю ситуацію, але я не можу теж сидіти в телеграмі, да, і лайкати там страшні смайлики робити. Ну це єрунда, розумієте, це якась там інфантильність. Треба реально щось робити. І я десь там о 4-й ранку щось написала, раз написала на сайт «Волонтер Запоріжжя», та не було відгуку, я ще раз написала, і відгукнулася Анна, волонтер.
Волонтерка розказує, зараз шиє з флісу балаклави та бафи. До цього жодного разу такого не робила. Я ніколи не працювала з цими тканинами, з якими я працюю. Їх панічно боялася. Тобто вони такі во всі сторони тягнуться, і це мене лякало завжди. Ну тут, мабуть, закінчився страх. Просто ну береш і ріжеш ти все. Я навіть такі слів не знала. Ну, балаклаву я знала, що таке є слово. Я на вигляд бачила, що воно. Я балаклави, бафи. Бафи я коли побачила відео, я взагалі закохалася. Це настільки функціональна штучка, що я тепер взагалі вважаю, що я закінчиться ця ситуація, а я впевнена 100%, 120%, що вона закінчиться, і я собі таку штучку зроблю. Протягом останніх днів, каже Ілона Мельник, не виходила навіть на вулицю, бо має роботу. Пояснює, коли закінчується тканина, то робить викрійки на білизну для військових. Жінка зазначає, поки не замовляють, але може знадобитися. Я розкроїла там труси, ну думаю, так, ну, треба приходити і уходити, а період повинна завжди бути. А раптом, а я готова, називається. Ілона розповідає, що з іншими волонтерами чітко налагоджена взаємодія. Все пошите швидко забирають та розвозять військовослужбовцям. Я ще гуманітарій, але мені циферки почали подобатися. Я навіть собі почала фіксувати, скільки я чого зробила. І от я там собі, там мені написано, от я, знаєте, так смакую вечір, знаєте, втомилася, так і циферки дивлюся, і циферки мені показують. От за ці три дні я зробила 60 балаклав. І 80 у мене бафів. Тобто мені приємно, що 140 чоловік вже їм тепленько. І вона каже, що допомагають їй і сусіди, зокрема й Тетяна Мельникова. В мирний час жінка працювала візажисткою, майстриною перманентного макіяжу. Що робити вдома? Сидіти, треба щось робити. Допомагаю креслити, робити викройки. І вона шиє. Ілона Мельник пояснює, що прислухається до побажань чоловіків. От ми робили балаклави, там не відкривається обличчя. Тобто люди кажуть, ті, хто ним користується, що їм незручно кушати, палити. Тобто все, значить, це воно значно простіше в роботі, але воно от не функціонально, уходить воно. Жінка каже, що вірить в перемогу Збройних сил України, а поки із задоволенням робить, що вміє, і радіє, що може бути корисною. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Українська акторка театру та кіно, продюсерка Ірма Вітовська-Аванса записала звернення до запоріжців. За словами акторки, вона часто відвідувала наше місто, бувала у визначних місцях, тому переживає, як зараз Запоріжжя готується до зустрічі з ворогом. Актриса закликала наших захисників бути нещадно російського окупанта бити, а містян допомагати армії. Дороге Запоріжжя, дорога Січ, дороге козацький дух, серце козацтва. Ваш час, який ви проходите, повертає в ваш дух всі кістки, всю енергію, всю любов, всю звитягу і сміливість тих, хто тут народжував волю і здобував свободу для всієї України. Я дуже рада, що моє життя переплелося з вашим містом. Останнім часом я часто бувала в ньому. Я хочу підтримати вас, хлопці, дівчата, жінки, чоловіки. Ви сьогодні маєте можливість довести цим оркам, цим ушльопкам, що є таке козацтво, що його не знищено, що його не можна знищити, що навіть приспане воно прокинеться одного разу і знесе все, і матері, вибачайте. Але ви це зможете зробити. Я люблю вас і серцем з вами, Запоріжжя. Я хочу підтримати мирних громад, цивільних, дітей, старших людей. Я хочу, щоб ви слухали ваших сильних чоловіків і жінок і виконували все, що вони скажуть. Ховатися, ховайтеся, бережіть одне одного, будьте людьми, допомагайте. Ви тепер сестри і брати, ви тепер діти, всі діти ваші загальні. Ми підтримуємо вас, чекаємо вас завжди у себе, де б ми не були. Тож, такими були новини на цю мить. Наступний випуск новин на Суспільному Запоріжжя запланований на 17:00.
стежте за подіями та за новинами на Суспільному мовнику, безпосередньо на Суспільному Запоріжжя, на офіційному телеграм-каналі Суспільного Запоріжжя, а також на сайті Суспільного Запоріжжя. Бережіть себе та своїх рідних та віримо в Збройні Сили України.